На Тернопільщині викрили осіб, які продавали паливні картки і талони без сплати податків. Про це повідомила обласна прокуратура. Затримані пропонували картки зі зниженою ціною залежно від бренду та марки пального, без сплати інших обов'язкових платежів до державного бюджету України. Правоохоронці провели 6 обшуків на території Тернопільської та Вінницької областей. Вони вилучили документи, мобільні телефони, смарт-картки, талони на пальне. Орієнтовно вартістю – понад 4 мільйони гривень. Досудове розслідування триває. Троє чоловіків, які систематично вимагали кошти від перевізників, постануть перед судом. За версією слідства, впродовж 2 років обвинувачені регулярно вимагали у власників мікроавтобусів від 25 до 75 євро за кожен рейс до Італії. У разі несплати цих грошей зловмисники погрожували спалити транспорт, який вони використовують для закордонних поїздок. Вимагачів затримали на гарячому ще у жовтні минулого року. Майже 5 тисяч гривень з картки свого родича зняв чортківчанин. Про зникнення грошей у поліції повідомив житель Борщова. Правоохоронці з'ясували, що до потерпілого в гості приїхав син співмешканки. Він мав допомагати чоловікові з ремонтом та по господарству, поки мама за кордоном. Одного дня власник будинку дав кредитну картку гостеві, аби той купив продукти харчування. Проте родич пішов і не повернувся. На мобільний потерпілого почали приходити повідомлення про зняття грошей. Крадій у скоєному зізнався, тепер 29-річний чоловік відповідатиме перед законом. Увага! Працівники Тернопільського відділу поліції встановлюють 2 осіб, причетних до злочину. Невідомих жінок підозрюють у крадіжці грошей з помешкання пенсіонерки, яка проживає на проспекті Степана Бандери. Подія трапилася 15 січня. Зловмисниці потрапили до квартири потерпілої, приставившись соціальними працівницями. Якщо ви пізнали даних осіб або знаєте їх місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 067 351 38 37 або на лінію 102 у будь-який відділ поліції. Увага! Співробітники Тернопільського відділу поліції розшукують 35-річну мешканку обласного центру Цибрій Тетяну Васильівну. 1 жовтня жінка вийшла з дому та не повернулася. Її місце знаходження невідоме. Розшукувана була одягнена в сіру куртку, темно-сірі штани, чорні кросівки, світло-зелену шапку. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, телефонуйте за номером у Тернополі 27 11 70 або на лінію 102 у будь-який відділ поліції. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.